Олімпійські та українські прапори підняли у парку в центрі Кременця. Так підтримують збірну команду України на четвертих зимових юнацьких олімпійських іграх, які розпочалися сьогодні в Південній Кореї. Прапори підняли спортсмени Олена Цибульська та Павло Ящур. Я займаюся стрибками на лижах з трампліна. В майбутньому дуже хочу поїхати на Олімпійські ігри, і для мене це велика честь зараз піднімати олімпійський прапор. До збірної команди України відібралося 7 спортсменів з Тернопільщини, 5 з них – з Кременця, каже директорка обласної спортивної школи зимових видів спорту Світлана Крикончук. Санний спорт – Панчук Максим, також санний спорт – Шевчук Антон, ще одна саночниця – Федорчук Дарина, лижне двоборство – Шовкопляс Олександр, стрибки на лижах з трампліна – Ільчук Дарина, лижні гонки – Тесельський Назарій та фристайл – Перес Дмитро. Тренерка санкарів Максима Панчука та Антона Шевчука Світлана Кравчук прийшла на свято олімпійського прапора, щоб підтримати своїх вихованців. Гордістю буде, звичайно, щоб прозвучав гімн України. Саме головне, щоб вони показали найхороший старт, хорошого проходження траси і швидкого вдалого фінішу. Сказала, що ви достойні того, щоб представляти себе на юнацьких олімпійських іграх і просто розслабитись і зробити свою задачу якнайкраще. Заступник голови Олімпійського комітету Тернопільщини Віталій Ігнатенко каже, традицію піднімати в українських містах олімпійський прапор в день початку Олімпіади започаткували близько 30 років тому. Як правило, знаєте, просять на центральних площах обласних центрів. Сьогодні не той час трохи збирати людей, знаєте, військовий стан. Ми от в таких невеличких містах, в школах спортивних, там, де ті вихованці були, керівництво вузів, тих навчальних закладів, це організовують таку подію. За словами Віталія Ігнатенка, зимові юнацькі олімпійські ігри триватимуть до 1 лютого. Участь у змаганнях візьмуть понад 1900 спортсменів з 80 країн. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини. Тернопільщина.